Автор виставки Олег Огородник захоплюється фотографією вже понад 40 років. Майстер працює у різних жанрах, але одним з улюблених є направлення «ню». Усього на виставці «Nude by OGO OLE» представлено понад 43 світлини. Усі вони виготовлені у оригінальній техніці, яка була популярна наприкінці 19 століття. Директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Костянтин Жданов розповідає, сьогодні за такими технологіями фото в Україні працює не більше 20 митців, бо це дороговартісно і непросто. Тут є і соляний друк, і oil print так званий, масляний друк, і цианотіпи. Техніки 1832 року, 1840 і 1847. Це такі техніки, при яких неможливо досягнути двох однакових результатів. Тобто навіть якщо є негатив, з якого при звичайному насрібному папері можна отримати таку саму копію або будь-яку кількість копій, то при цих техніках двох однакових фотографій не виходить, тому що вони такі недосконалі, і в цьому, власне, і перевага цих фотографій. Тому такі техніки і залишились авторськими та елітарними. Що стосується безпосередньо самого жанру, то тут головне не перейти за межі мистецтва заради естетики, підкреслюють критики. Хоча, як кажуть, у кожного свій смак. У автора є і більш відверті роботи. І це питання смаку. Ми старались провести певний якийсь там відбір. Ну, автор в першу чергу зробив. Він нам прислав, бо я попросив, щоб відвертих і, як то кажуть, кічевих або ще інших робіт не було. Відвідувачам еротичний вернісаж сподобався, причому не тільки чоловікам, яких на відкритті виставки була більшість. Мені виставка дуже сподобалася. Чудо. І це чудо – це дарування нового життя. І, звичайно, що жіночим тілом можна тільки милуватися, насолоджуватися і захоплюватися. Краса чоловічого і жіночого тіла, вона є, вона завжди була. І підкреслити цю красоту, от, це іменно задача фотохудожника. Пошлість – це вже, мабуть, що не тут. Це не тут. Трошки нагадує форт, тому я не знаю, люди, які люблять мистецтво, більше схоже до роботи художника. Виставка неймовірно красива, передає бездоганність жіночого тіла таким, яким створив його Бог. Тобто ми бачимо первозданність жіночої краси, закарбовану, неприховану одягом, закарбовану для наступних поколінь. Насолодитись красою жіночого тіла хмельничани та гості міста мають можливість до 10 серпня. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску.